Мені здається, що той баланс стосунків, який в нас склався останнім часом між Росією, Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, я саме кажу про цей трикутник, він комфортний для України. Він для України комфортний. Я кажу, перш за все, з огляду на наші національні інтереси і їх захист на різних політичних напрямках. У 2012-му це реально, ми можемо отримати угоду про безвізовий режим. Це реально. Що стосується створення зони вільної торгівлі, ми також значно просунулись вперед. Це питання полягає в площині національних інтересів України